Доброго дня, шановні любителі справжнього чоловічого спорту. Сьогодні в нашому ефірі багато боксу і кікбоксингу. А розпочинаємо ми з розповіді про знакові події світу єдиноборств, котрі нам вдалося відвідати. Побачити його у звичайному одязі і без подряпин на обличчі – явище небуденне. А ще цього разу він не отримує, а власноруч роздає нагороди. Знайомтесь, Артур Кішенко – легенда українського кікбоксингу і чемпіон світу у розділі К1. Свого часу українець залишив батьківщину у пошуках кращої спортивної реалізації. А тепер кумир мільйонів все-таки повернувся додому, але уже з іншою місією – дати підростаючому поколінню спортсменів те, чого самому так не вистачало на початку кар'єри. Мені не подобається організовувати, мені подобається, як організовувати професіональні турніри. І там відкритий бізнес, я вам так скажу. Я хочу просто давати дітям шанс і просто виводити їх на уровень. Може бути, дати їм дорогу в той бізнес. Україна першою прийняла відбірковий чемпіонат Кішенко Кап. Турнір визначив кращих бійців, які в грудні цього року візьмуть участь у заключному гранд-фіналі. Найперспективнішим кікбоксерам запропонують контракт з Кішенко Про Тім і можливість кар'єрного зросту у тренувальних таборах поруч з самим чемпіоном. Можна сказати, що це мій турнір. Сліджу я за ним постійно, дивлюся кожні його бої, можна так сказати. Смотрю, как он работает, может быть, беру что-то с него. Конечно, это ну, кумир, когда следить за тобой кумир, это очень энергию дает намного. Это очень эмоции зашкаливает. Географія учасників – від півдня до півночі, від сходу до заходу. Комусь допомагає відвага, а комусь – стійкість і наполеглива праця. Об'єднує всіх бажання поїхати на гранд-фінал міжнародної серії і пройти перевірку у боях з найкращими юними кікбоксерами планети. Далі серія Кішенко Кап продовжиться у Латвії, Іспанії і Німеччині. Підсумковий гала-турнір планують провести в Арабських Еміратах. Стоматологи, менеджери і банкіри перевіряють себе на міцність у ринзі. Тут все як у профі. І рінг-анонсер, і дівчата з табличками, на яких вказані номери раундів, і азартні вболівальники навколо. Що цікаво, подивитися на аматорів приходить майже вся українська боксерська еліта. Ребята приходять займатися спортом, участвують на цих соревнованиях. Чому? Тому що це не настоящі спортсмени, имеется в виду не професіонали. Да, не любителі свого діла, але вони професіонали в душі. Чому? Тому що я вважаю, що в наше тяжке время взагалі займатися, тим більше спортом, це дуже патріотично, психологічно, фізично приємно для себе, прежде всего. Ну і, мабуть, як говориться, як завжди прийнято вважати, що парні деруться там, проводять бой, да, ради серця, возлюбленої. Зараз весна, це приємно. Хорошо, що займатися спортом. Чому? Чому? Тому що в наше время, да, мало того, що фінанси там проблематично, свої, як говориться, тягості, да, а здесь приємно люди себе показують і здоровий образ життя, популяризацію вводять в життя. Чому? Тому що дуже багато ми знаємо, як говориться, плохих примірів. Тобто, коли двоє мужиків один одного б'ють по обличчі, це ти вважаєш здоровий спосіб життя? А как же, конечно. Это называется конкретно именно этот вид спорта – бокс. Но так уже принято по правилам, чтобы именно это делать. Но для того, чтобы провести этот поединок, вот все думают, да, вот просто вышли, да, там, извиняюсь, выражение, по мордасам друг другу дали, и все. Бокс – это же тоже искусство, это же не драка, правильно? Тут, как говорится, как можно больше ударов нанести, меньше пропустить. До того ж, чимало з учасників турніру білих комірців готуються під керівництвом визнаних фахівців цієї справи. Брак технічної майстерності, за словами тренерів, компенсують великим бажанням перемогти і проявити себе якнайкраще перед широким загалом. Юр, що подобається в цьому турнірі? Що найбільше захоплює? Саме головне – атмосфера, дуже дружня, відкрита. Люди такі, з таким захопленням виходять в ринг, віддають повністю себе, що деяким професіоналам позаздрити цим хлопцям треба. Як думаєш, навіщо от офісні працівники, менеджери, люди, які займаються цивільними такими професіями, чому вони приходять в бокс, чому ризикують брати участь в боксерському турнірі? Ну, це недавно у нас почалось таке, що вони дуже всі тренуються, хочуть побачити себе в поєдинку, як вони себе зможуть показати. І от наглядний приклад – ці змагання маленькі. Чому нібито турнір такий, ну, не глобальний, спортсмени не високого рівня, можна так сказати, але ну, вся боксерська київська спільнота тут збирається і всі якось згуртовуються навколо турніру білих комірців? Ну, тому що тут цікава атмосфера, плюс дуже багато знайомих людей, вони приходять сюди не тільки поболівати, але й поспілкуватися один з другим. Ви ж подивіться,
від депутатів до політиків, спортсменів, всі касти нашої країни всі тут є. Тому дуже цікаво, і вони всі приходять до нас. Більшість учасників поєдинків раніше боксом не займалися. Середній стаж тренувань перед першим боєм – кілька місяців. Втім, бої від того не стають менш запеклими. Вже за доброю традицією з кимось з білих комірців боксує і один зі спортивних коментаторів. Цього разу В'ячеслав Понучовний вирішив відчути, як воно – дивитися на бокс не зі сторони, а опинитися у самому вирі подій. У важкому протистоянні він здобуває перемогу за очками. Слава, ну бій не просто складався. В першому раунді, в принципі, було таке відчуття, що більше пропускав. Як вдалося переломити хід бою? Да, дійсно, перший раунд я согласен, що проіграв. Не ожидав такого прийти від суперника. Чесно говоря, так немножко недооцінив його, тому що на голову у мене ніже. От, хоча ми в одній, вроді, як весовій категорії. Всі дійсно удивлялись, як я влез 60 кг. Ну, як-то влез. Наверное, кости легкие. Вот. Ну а во втором я просто понял уже после первого, что проиграл первый и понимал, что нужно через силу, через себя идти. Наверное, где-то помогли мне тренировки. Наступний турнір організатори планують провести у квітні. Всі охочі мають шанс вийти у ринг. Неймовірні сила духу і непохитність бійцівських правил. За справу беруться юні і дорослі майстри мистецтва кіокушинкай карате. Цього року локацією битви став Житомир. Саме тут учасники з усіх регіонів України виборювали путівки на чемпіонат Європи, що відбудеться у Грузії з 13 по 15 травня. Очевидно, ставки дуже високі. Традиційно змагаються у двох видах – куміте, повноконтактний бій, і ката – вправи, де спортсмени демонструють техніку і тактику карате. По ката, в принципі, все було, як ми і планували. Скаканку знову показали свою силу в ката, а в куміте, ну, в принципі, могло бути і ліпше. Певні моменти завадили, там певні частини травми і так далі, але в основному, в принципі, непогано виступили. Провести сутичку без пропущених ударів практично нереально, а тому запорукою тріумфу на татамі зазвичай стають не параметри і габарити, а морально-вольові якості. В основну зборную, скажімо, України візьми, от по куміте, ну, до 65 прогнозовано став Гаврилє Тарас, наш топ-файтер, ребята з інших весових категорій, ну, молоді, сирі ще. Попроходили до полуфіналів, потрібно працювати. Якби всі зараз виграли, не було б такого заділу на роботу. Надіємося, що виступимо на Європі позитивно, а з цього чемпіонату винесемо якісь певні уроки. Фіналісти усіх вагових категорій кваліфікувалися на континентальну першість. Сьогодні вони чемпіони національного рівня і топові каратисти України. Однак часу на такий бажаний релакс – обмаль. Попереду формування команди, яка вкотре має нагадати про славні традиції вітчизняного кіокушинкай карате. Життя сповнене несподіванок. Як, наприклад, поєдинок українця Сергія Шевчука проти Петру Чобану з Молдови. Один з найкоротших і водночас непередбачуваних боїв минулої осені. До вашої уваги! Итак, дамы и господа, я приглашаю в синий угол ринга украинского боксера. Встречайте, Сергей Шевчук! Господа, в синем углу ринга Сергей Шевчук. Красный угол ринга приглашается его соперник Петр Чобану. Чобану.
Дамы и господа, в красном углу ринга Петр Чобанов, Молдова. Весовая категория до 77 килограммов. Рефери в ринге Бабаян. Боковые судьи Дьячук, Джангутдинов, Лавринец. Формула поединка 6 раундов по 3 минуты. Желаю удачи. Джангутдинов. Бокс. Первый раунд. Шевчук Чубан, українець, в цьому поєдинку виходить у статусі, ну, явно андердога. Жодної перемоги у нього в активі немає. Натомість його суперник – бронзовий призер чемпіонату Європи. Досвідчений більш хлопець. Ну і побачимо, що зможе протиставити Сергій Шевчук. Бачимо, починає доволі активно. Але все-таки техніка і майстерність тут краще у Петру Чубану. Хоча перші хвилини, перші секунди цього поєдинку Шевчук з усіх сил намагається довести аудиторії, яка зібралася у Кривому Розі, подивитися цей поєдинок, що шанс на перемогу у нього є, і він все зробить можливе для того, аби все-таки реабілітуватися за попередні поразки. Ну от після перших таких активних розмінів десь вирівнявся темп цього бою. Чобану працює у стійці шульги, зверніть увагу. А значить, треба заступати за його праву ногу і намагатися закручувати його таким чином. А ось пропускає на зустріч Шевчук, але падає. Падає Чобану в такому шаленому розміні і сенсаційно фактично опускається на канвас рингу. Ви знаєте, Сергій Шевчук, ну, зараз, мені здається, стає автором сенсації. Саме так. Дуже швидкий бій, дуже швидка і ефектна перемога Сергія Шевчука над Чобану, боксером, який виходив у ринг в статусі фаворита. Привітаємо українця. Таке в боксі буває. От що значить вірити в свою перемогу, от що значить хотіти довести, що твоя присутність у боксі не випадковість. Поступаючись, справа в щелепу влучив, і Сергій Шевчук стає переможцем цього поєдинку. Давайте привітаємо українця. Дуже приємна несподіванка для всіх вболівальників нашої країни. Ну, Чобан чимось незадоволений. Ясна річ, немає причин радіти. Засмучений наш гість, але що сталося, те сталося. Час назад не вернеш. В першому поєдинку андеркарда. Нокаутом в першому раунді на першій минуті 53 секунді победу одержав Сергій Шевчук, Україна. Ще раз привітаємо Сергія Шевчука. Перша перемога на профірингі. Смакувати нокаути, але вже британські, ми продовжуємо у відеодобірці Володимира Кардаша, головного експерта чоловічого клубу з питань боксерської історії та статистики. У нашій рубриці «Ретро-нокаути» знову в центрі уваги британські боксери-професіонали, титульний поєдинок співдружності на рингу Марк Ріфер в чорних трусах проти Сема Акромаха. 89-й рік. Відмінний поєдинок, де Ріфер диктує хід поєдинку на свою користь. І ось таким невідпорним
трошки підступним ударом надсилає свого суперника у нокаут. Чиста перемога наприкінці шостого раунду. Правий, боковий і все завершується на користь Ріфера. Наступний поєдинок Ріфера проти Шуга Джебіліру, також титул чемпіона співдружності. І тут поєдинок завершується досить швидко у другому раунді. Підступний аперкот у виконанні Ріфера і його суперник на підлозі. Чиста перемога. А тепер вже Ріфер проти Педро Гутьєреса. Це титул інтерконтинентального чемпіона за версією ВБЦ, але, на жаль, цей бій завершиться не на користь британського спортсмена. Бачимо, спочатку він пропустив правий боковий в голову, потім зупинився і все завершилось не на його користь. Мікі Х'юз проти Гаррі Джейкобса. Ну, тут, відверто кажучи, насолоду одержали не тільки глядачі, а й навіть ті, хто зробив певні ставки на того чи іншого боксера. Деяку перевагу тут мав Мікі Х'юз, але Гаррі Джейкобс розбив усі сподівання прихильників свого суперника. Відмінним ударом він відправив Х'юза на підлогу і дозволив людям, які зробили ставку на його перемогу, заробити чималі гроші. Лівий боковий і Х'юз на підлозі. І нарешті ще один поєдинок, який можна прокоментувати таким чином. Якщо наставник тобі говорить, не треба в'язуватися у відкритий поєдинок, не треба обмінюватись ударом, а треба тримати дистанцію, треба слухати свого наставника. Цим знехтував Даррен Дайер у поєдинку проти Дела Брайана. І бачите, як це все закінчилося. Почався обмін ударами. Деяку перевагу мав Брайан, але він не добив свого суперника, чим скористався Дайер і відправив свого опонента на підлогу. Ось такий він професіональний бокс, бокс у Великій Британії. Гість нашої студії Макс Бурсак, боксер, який 30 квітня виборюватиме титул чемпіона світу в поєдинку проти непереможного досі британця Біллі Джо Сондерса. Що ж, Макс, вітаю тебе в нашій студії і хотілося б дізнатися, звідки прийшов цей виклик і чи був він несподіваним для тебе, бо для багатьох болівальників це насправді така от приємна новина. Здравствуйте. Да, совершенно верно. Как-то неожиданно. Я 9-й по ВБО стою. Сандерсу нужно было отстаивать этот титул с кем-нибудь из мировой десятки. И почему-то сделали выбор на мне. Переговоры, поединки с ним давно велись. Когда я был чемпионом Европы, должен был отстаивать свой титул. Как раз против Билли Джо Сандерса. Там что-то не сложилось, и мы так и не встретились. Вот сейчас, вот 30 апреля, уже судьба так свела нас за титул чемпиона мира. Ви будете боксувати в Лондоні. В принципі, відомо, що Сондерс, можна сказати, домашній боксер. Він здебільшого боксує саме у себе на батьківщині, в Британії. Там його підтримують і вболівальники, і судді, і тобі вочевидь буде непросто, бо, якщо відверто так говорити, це боксерське свято робиться в першу чергу під нього. Ось, як для тебе така ситуація? Чи ти її сприймаєш як таку, з якою треба боротися і перемагати? Я не ищу легких путей, то есть я боксирую в любой точке мира, мне главное хорошие поединки против топовых боксеров, где ринг, он везде один. Естественно, при равном поединке победу отдадут Сондерсу, поэтому мы готовимся как можно лучше физически, для того, чтобы доминировать в каждом из раунде и убедительно победить, а лучше всего нокаутом досрочно. У тебе з британцями вже був досвід зустрічей, і не завжди він був приємним, але все-таки який урок, можливо, ти виніс з того, які висновки зробив. Все-таки вони десь між собою схожі, британські боксери. Є певна така стилістика своєрідна дуже. Да, британці потрепали мені нерви. У мене було 4-5 британців. Всіх побіждав, крім одного. Що я можу сказати? Своєобразні ребята, такі говорливі, хороші боксери. І Сондерс не исключение. Поэтому нужно будет настраиваться на тяжелый бой. І я уверен, що мене чекає тяжкий бой, але Сондерса теж буде тяжкий вечір. І вони, в принципі, ще продовжуючи питання, фактично, вони
схильні до розмінів, не бояться розмінів. А ти, як відомо, все-таки теж намагаєшся ламати своїх суперників, так якщо говорити боксерським сленгом. Тобто є вірогідність того, що може там знайти коса на камінь. Да, я буду пресінгувати його, і це мені на руку, якщо він буде дратися зі мною. Хуже буде, якщо він буде бігати від мене, відчолкуватися. Як ми вже говорили, судді домашні, тому потрібно буде тягати його в драку, і там, де можна буде зацепити його і добити. Тому моя задача – бути фізично максимально готовим. Сондерс вже заявив, що поєдинок з тобою – це для нього проміжний такий етап перед боєм з Головкіним. Така от нібито недооцінка тебе. Як ти до цього ставишся? Це як ображає тебе, зачіпає якось? Сондерс – болтун, так же, як багато британці. Це все слова 30 апреля покаже, проходне це буде для нього чи ні. Я одному сказати, пускай готовиться добре, для нього цей вечір буде дуже тяжкий. Це 100%. Такий шанс стати чемпіоном світу, він випадає, в принципі, не кожному боксеру в його кар'єрі. У тебе вже був досвід таких чемпіонських поєдинків, був непростий дуже бій в Австралії. Чи якось цей досвід, він для тебе корисний? Звісно, я боксував на території противника. У мене є опыт боксувати в гостях. І я рад, що у мене є такий опыт. Може бути, це мені пригодиться в поєдинці з Сондерсом. Сондерс – домашній боксер. Как бы выращенный дома, промоторы ведут его, судьи, все там. Как бы. У меня в этом плане больше опыта. Ездил по миру, боксировал за разные титулы на разных аренах. Может быть, это сыграет какую-то там решающую роль. Він Шульга. Шульгою, як відомо, працювати непросто, але, знову ж таки, відомо як. Ти собі при підборі спаринг-партнерів якось це, вочевидь, маєш враховувати, правильно? Звісно, ми підберемо хороших спаринг-партнерів ліпшей, буде чек 5-8. Меняться по 2. Це будуть українці? Це будуть і українці, і кого-то привеземо ще з Європи. В професіоналах це перша левша у мене, кстати, за 12 років. В любителях було багато левшей, я їх убедительно проходив. Я спарингував багато з левшами, я думаю, проблема це не буде для мене. Як триває зараз підготовка? Я так розумію, що ти активно зараз включився в тренувальні процеси. І на якій стадії зараз це все відбувається? І чи вже є план певний, як будеш готуватися і підходити, щоб в оптимальній формі вийти 30-го квітня на бій? Звісно, вже розписан план. Команда зібрана, тренер, дієтолог, фармаколог. І зараз ми проходимо збор ОФП, общая фізична підготовка, 2 тренування в день. І через тиждень 3 почнемо спарринги вже. Підбирати левшей, і приїдуть спарринг-партнери, і будемо спаррингувати. Уже тактична буде робота така під Сондерса. Багато хто з болівальників в інтернеті, на форумах можна прочитати, що Макса Бурсака вже нібито списали, от були там поразки. В головних вечорах боксу в Україні теж ти в останнім часом не боксував, переважно в андеркарді бився. Знову ж таки, психологічно, тебе це якось може надломити такі речі? Чи навпаки з'являється бажання довести, що ти можеш, що ти здатен і що ти будеш перемагати ще дійсно у великих боях? Я завжди так відповідаю. Собаки лають, караван йде. Кожен має право на своє мнення, пускай пишуть, говорять. Пускай хоч той, хто говорить, це хоч половину зробить того, що я зробив. Це диванні бійці. Я прислушуюсь до своєї команди, до своїм рідним, близьким, до болельщикам, які за мене болеють. А прислушуватися до болтунам, які там пишуть, у мене якби немає бажання, навіть не хочу коментувати це. Якщо говорити про мрію, так. Не хочеться переступати, знову ж таки, через Сондерса. Розуміємо, що це важливий бій, можливо, найважливіший зараз для тебе, точно найважливіший зараз для тебе, можливо, найважливіший в житті. Але все-таки, от в твоїй ваговій категорії, які боксери тобі імпонують? З ким би хотілося б, можливо, зустрітися в перспективі? Чия манера тобі близька і симпатична? Або навпаки, зручна для тебе? Лучше Гена Головкін. А моя ціль – драться з лучшими. Поэтому Геннадій Головкін. Сейчас Сауль Альварес перейшов в нашу категорію. От можна було б з ним було б класно побоксувати. Дерзкий парень такий. Є множество молодих ребят, які... зараз я сконцентрирован на 30 апреля на Біллі Джо Сондерсе. Після перемоги над ним вже можна буде розмовляти о дальнейших каких-то планах. Чи готовий ти пройти всю дистанцію від першого до останнього раунду? Тому що вірогідність цього, ясна річ, існує, і вона доволі висока. Да, готовимся, но для этого нужно быть физически готовым очень хорошо, для того, чтобы доминировать в первом раунде, во втором, в двенадцатом и во всех. Поэтому мы уделяем особое внимание физподготовке, потому что я иду в гости к Сондерсу, судьи, публика, рефери, все будет как бы на его стороне, и мы должны будем
все це учесть. Що є основою зараз от фізичної підготовки? Я так розумію, що частково це кросфіт, частково фізичні навантаження, ті ж самі пробіжки. Розкажи трошки про це, ну, бо багато людей бачать поєдинки, але як людина до цього підходить, ну, не всі знають. Ми зараз проходимо кросфіти, тяжелі очень упражнення, но тим не менше витримую. У Діми Сокола в догі. Ребята допомагають, молодці. Пробіжки, кругові всі от ці от упражнення, робота на снарядах з взривами. То есть до изнеможения. Я думаю, будем готовы физически очень хорошо. Коли починаються спарринги твої? В конце этого месяца. Тобто десь наприкінці березня вже з'їдуться спаринг-партнери, да, да. І будем... в Кончі-Заспі, так, да, наскільки да, я розумію, да. Вже будуть відбуватися поєдинки. Спаринг-сесія, буде вже ну, тактична робота. Лапи, спаринги, будемо отрабатывать вже ну, непосредственно то, що ми будемо в рінгі делать, комбінації. Ну, виберемо много спаринг-партнерів різного стиля. Тобто швидких, тяжелих, легких, всі будуть левши. І будемо під них вже отрабатувати комбінації якісь. А хтось допомагає готуватися, ну, буде, чи буде допомагати, може більш правильно буду запитати, готуватися саме під Сондерса, під його манеру, обирати стратегію, тактику поєдинку? Так, да, звісно. Ми будемо вибирати спарринг-партнерів, які будуть імітувати іменно Сондерса, похожі на його манеру боксування. І з цього будемо ісходити вже. У мене тренер, який розробив план, який просмотрел поєдинки Сондерса, який вже знає, що робити. Против Сондерса. Тобто слабкі місця вже Сондерса десь приблизно уявляєте в чому, так? Звісно. Він ні разу не проігрував, але ще раз повторюсь, були багато у нього рівних поєдинків. Той же останній бой з Енді Лі, там, я вважаю, він там ну, не виграв, там рівний бой, а дали йому. Ну, слабкі місця є у нього, ми їх використовуємо 30 апреля. Ну, головне, щоб у тебе не було слабких місць, щоб ти підійшов в оптимальній формі. Ми тобі щиро бажаємо успіхів. Насправді, дуже важко перемагати на території суперника, але, знову ж таки, можна пригадати досвід там, В'ячеслава Сенченка в поєдинку проти Хатина, багатьох інших наших чемпіонів. Тому є за що боротися, є за що битися і вийди на, як на останній, на цей бій і викладися наповну, щоб все було добре, щоб перед собою не було соромно. Спасибо, ребят, спасибо. Так я зроблю, так і буде. 30 апреля буду чемпіоном світу. Включайте телевізори, буде цікаво. Дякую за те, що завітав до нашої студії. А ми переходимо до нашої традиційної рубрики «Школа боксу і кікбоксингу». Всім добрий день. З вами «Школа боксу і кікбоксингу». Сьогодні з вами поработаємо на вас. Хорошо. Сегодня мы рассмотрим работу на снарядах лапы и поработаем на ответной контратаке. Защитное действие с последующим атакующим действием. И будем начинать от простого. Любая ответная контратака начинается от защиты. Сейчас начнем от простого, да? Уклон от прямого удара и ответное действие левый боковой. Уклон. Боковой. Уклон боковой. Раз, два. Сразу, на что обращаю внимание. Защита удара одним номером. Раз, два. Нету фазы раз, нету фазы два. Отдельно удар. Раз, два. Быстрее. Раз. Сразу. От ноги сразу. Что мы, опять же, на лапах? Мы контролируем правильность движения. Правильность механизма движения. Что тоже очень важно. Также мы всегда двигаемся, таким образом развиваем контроль дистанции. Противник должен контролировать, видеть, готов. Второе движение. Уклон и ответное действие право-прямой. Опять же, контроль движения. Есть фазы. Быстрее ответ от ноги. Сразу. Раз, да. Хорошо, четче. Дальше дистанция. Назад. Это же выход после атаки. Не остаемся. Раз, да. Раз, да. Хорошо. Дистанция. Контроль. Контроль. Контроль дистанции. Да? То есть передвижение на ногах. Ну и также мы можем проработать все эти уклоны на другие действия. Уклон влево, печень. Раз, да. Раз, да. Раз, да. Уклон вправо, апперкот. Хорошо. Ну и, соответственно,
мы также можем проработать все ответные действия через мирок. Маховой. Сейчас немножко усложняем ответные действия. Их можно усложнить за счет добавления атакующих ударов, то есть делать комбинацию из двух-трех ударов, боковой, прямой. Раз. Хорошо. Хорошо. Теперь в эту же комбинацию добавляем, наслаиваем повторное движение через еще защиту и повторную атаку. Мы делаем боковой прямой, уклон, право прямой, лево боковой. То есть делаем две атаки через защиту. Таким образом усложняя и делая развивающие действия. Оп, ушел в сторону. Также можно рассматривать ответные действия и отрабатывать за счет ног, за счет челнока. Не за счет корпуса, да, а за счет челночных движений. Через провоцирующие действия. Джеб, ушел назад, двойка. Раз, раз, раз. То есть тоже развивает у нас умение работать в челноке, умение провоцировать, контролировать дистанцию, проваливать противника. И ушел. Хорошо. Хорошо. Также можно отрабатывать ответные контратаки через защиту подставку. Да? Мы можем раз, два с выходом. Раз, выход право прямой, вот боковой. Хорошо, вот, раз, два, да, хорошо, раз, два, через другую сторону, раз, два, хорошо, раз, два, раз, два. Имея все это в комплексе, комбинировать и делать более сложные атакующие действия. Раз, хорошо, еще. Можешь зверком уйти. Хорошо, еще. Оп, хорошо. С вами была школа бокса и кикбоксинга. Смотрите нас. До новых встреч. Наш ефір продовжить трансляція найцікавіших боїв турніру Kick and Win. Кікбоксинг за правилами розділу лоу-кік тільки в чоловічому клубі. Для довідки скажу, що на відміну від традиційного фул-контакту, лоу-кік – це ще й удари ногою по стегну. Приглашается спортсмен из города Тирасполь, Денис Разрушитель Тишман. Кілограмів вага. Олег Цивик з Києва проти Дениса Телешмана на прізвисько Руйнівник з міста Тирасполь, Молдова. Дуже обережно розпочали хлопці перший раунд. Так, без ударів наближається до свого суперника киянин.
видно, що уважний він у захисті. І от атака від представника Молдови. І відповідь внутрішній лоу-кік. Більш серійно працює. Однозначно, поки що руйнівник з Тирасполя. Видно, що досвідчений боєць, вдало в'яжеться. Непогано працює на дистанції і поки що, вочевидь, не форсує. Хотілося б побачити більш активну роботу київського кікбоксера. Фронт-кік на зустріч. І от серія руками. Дуже акцентовані удари викидає представник тираспольської команди «Шериф». І от серія руками і лоу-кік на додачу. Щоправда, руки здебільшого влітають у захист. Вчасно перекривається Цвик, але все ж таки загальна кількість ударів створює таку ілюзію, можна так сказати, того, що перевага зараз за молдовським кікбоксером, який вчасно зустрічає. От перевірив, як там тримає удари в тулуб українець. І перший раунд однозначно за суперником киянина. Багатократний чемпіон України по кікбоксингу, чемпіон міра по кікбоксингу по версії WPKA. Олег Цвик, город Киев. Еще я готов развлекать тебе песни, но только в других гостях всегда интересней. Там смотрят кино и целуются. Ну что ж, будем уважать, что первый раунд это была такая разведка, разминка. І українець все-таки вимкнеться в роботу, включиться, і ми побачимо все-таки, завдяки чому він став чемпіоном світу за однією з версій WPKA. Удар коліном там був, і зараз буде зауваження. Так. Денис отримає зауваження. Ну, вилетіло коліно на автоматі. Вочевидь, бере він участь у змаганнях із тайландського боксу або з К1. І вкотре серія з 3-4 ударів, яка завершиться лоу-кіком. І досі нам не зрозуміло, за рахунок чого українець намагається і хоче, і сподівається на перемогу. Тобто, можливо, вицілює і чекає, поки розкриється, вимахається трошечки кікбоксер з Тирасполя. От пішов в атаку. Хороша жорстка серія, нарешті. Дочекався від облесків, ручки, ніжки. Дійсно. Бачимо, що потенціал є у Олега Цвика. З ударами виходить з кута Тирасполець. Не дає наблизитися Олегові до себе. Постійно тримає на дистанції завдяки от своїм двом-трьом ударам. Примушує перекриватися і таким чином важко українцям бити на ударну позицію. От нещодавно, щойно, перепрошую, побачили ми хороший такий от вибух, фронт-кік від українця, але все-таки активності, мені здається, йому бракує для перемоги. Якось хотілося побачити бажання виграти в цьому поєдинку.
синем углу ринга. Мастер спорта по кикбоксингу, чемпион Молдовы, Литвы, Приднестровья по К1 ВАКО 2014-2015 годов. Чемпион Молдовы и Приднестровья по боксу среди юниоров 2014-2015 годов. Чемпион мира ВАКО, чемпионат мира ВАКО 2014, второе место. Кубок мира ВАКО 2013, второе место. Кубок мира ВАКО 2015, первое место. Профессиональный рекорд 5 боев, 5 побед, 3 нокаута. Денис Терешман, разрушитель! Ну, щойно, от ринг-анонсер підтвердив інформацію про... яку я говорив, що з К1 виступає Денис Телешман. І він срібний призер чемпіонату світу і переможець Кубка світу за версією ВАКО. Все-таки найбільш престижна, найбільш давня версія кікбоксерська. І дається це в знаки. Фронт-кік і ручки. Зараз в'яжеться знову ж таки представник Молдови. Хороший лівий. Ну, були якісь зблиски активності у киянина в попередньому раунді. Поки що залишається чекати, що знову ми побачимо щось подібне. Бо тут треба виривати перемогу, інакше до фіналу пройде кікбоксер з Тирасполя. Надто обережно проводить українець цей поєдинок. А тут треба, мені здається, ризикувати для того, щоб все-таки розраховувати на перемогу. Лоу пропускає від Телешмана. Лоу-кіком збиває з ніг свого суперника київський кікбоксер. Здається, небагато сил залишилося у обох спортсменів. Ну і зараз бій завершується. Чекаємо вердикту. Почекаємо результату. Мені здається, що тут мають віддати перемогу Денису Телешману, руйнівнику з Тирасполя. А я хочу спросити у зрителей, як ви думаєте, победу одержит спортсмен красного угла? Или спортсмен синего угла? Помните, что все эти бои идут для вас. И поэтому отдавайте им свою энергию, и тогда бойцы будут выкладываться в ринге по максимуму. В этом бою большинством мнений судей победу одержал спортсмен синего угла Денис Разрушитель Телешман, город Тирасполь.
Вага категорії 91 кілограма. Андрій Охотник з Донецької області. В червоному коті, в синьому Сотнерогава з Одеси. Дуже досвідчений, молодий кікбоксер, тайський боксер. Він був призером всесвітніх ігор, був призером чемпіонату світу з тайландського боксу, який відбувався, власне, в Таїланді, на батьківщині цього спорту. Ну і в боксингу має успіхи. Тож маємо цікаву пару і серйозна вага у хлопців. Суперважка. Що тут скажеш? Отже, в червоному куті Андрій Охотник. Донеччина. Сотнерогава. В синьому. Поки що розмін лоу-кіками обупільний. Рогава починає імпровізувати. І от якою швидкою серією з рук вибухнув він. Хоч не виглядає Сотнерогава як такий якийсь атлет, але це оманливе відчуття. Дуже небезпечний спортсмен з сильним ударом, зі схильністю до імпровізації. Дуже він добре бачить ситуацію і читає її наперед. Всю свою фізичну міць Андрій Охотник щойно намагався втілити і вкласти свої удари, але от що я кажу, читає і бачить все Рогава, показує, що роби, що хочеш, але бій буде відбуватися за моїм сценарієм. Боксингу. Десятикратний чемпіон України, двукратний чемпіон міра Андрій Сімелянін Охотник. Не знітився перед титулами Андрія Охотника Сотнерогава. Ще раз я б відмітив, як впевнено він почувається у ринзі. Фактично нічого не пропустив за перший раунд одесит. Кидається вперед Рогава, але Охотник прочитав і цю атаку. Свідомо приймає ці удари на захист кікбоксер з Одеси. Чекає, поки розкриється Охотник. От підхопив за ногу, цього робити не можна. Це не рідний для Рогави тайський бокс. Не
Потулку пробиває, намагається розкрити ходник Рогава, але Рогава швидше в роботі руками. Лоу-кік, важкий доволі від Рогави. Ще один лоу-кік. Внутрішнє лоу з обох боків ліву ногу охотника пробив Рогава. Ну і от попрацювали біля канатів ручками хлопці. Чемпион Европы 2009 года, чемпион Европы 2012 года, серебряный призер чемпионата мира 2009 года, бронзовый призер чемпионата мира 2010 года, чемпион Украины с 2009 по 2015 год, победитель профессионального турнира в Казани, чемпион мира по тайскому боксу, сотные... Грузинчик Рогава! Третій раунд. Відчутний лоу-кік від Рогави. Я думаю, що зараз ми побачимо не один цікавий епізод. Тут включився так одразу спочатку цієї двохвилинки Рогава. Виманія витягує на себе охотника. Охотник б'є в захист, але от там влучають і в голову удари. І так, вочевидь, розізлився він. Натомість Рогава працює корпусом і намагається уникнути цих ударів. Це небезпечно в такій вазі. Підтискає Рогава. І який потужний зліва і падає. Андрій Охотник, представник Донецької області, і це нокаут, і це все. Бачите, вичікував, приспав пильність свого суперника Рогава і потім влучив жорстко і невідворотно відправ у нокаут Андрія Охотника. Победу нокаутом одержал спортсмен синего угла, цотный грузинчик Рогава. А тепер йтиметься про інші прояви сміливості. В Буковелі відбулися змагання з незвичайних стрибків. До участі допускалися всі, навіть посіпаки і трансформери. Детальніше про весняні розваги у сюжеті Євгенія Каранова. У вмінні та бажанні українців відриватися не гірше за американців та європейців ніхто не сумнівається. А можливість продемонструвати це наочно нашим співвітчизникам дав змогу екстрім-фестиваль у Буковелі. Усі, хто має хист до катання на лижах чи сноуборді та полюбляє фантазувати щодо свого зовнішнього вигляду, взяли участь у костюмованих змаганнях.
Креативні задуми 19 команд «Відчайдух» втілилися у життя на схилі довжиною у 150 метрів, що закінчується трампліном та польотом в басейн. Обачні організатори обрали перші весняні дні для проведення змагань, аби мокрі шибайголови не відморозили кінцівки. Безхмарне небо та перші теплі промені сонця зібрали чималу глядацьку аудиторію. До вибору костюмів учасники підійшли різноманітно та оригінально. На карпатських схилах купалися герої казок, мультфільмів, коміксів і, що приємно, персонажі притаманні лише українській культурі та колориту. Як-от команда, що втілила у життя свою власну розповідь про діда, бабу та таргана. Така неукраїнська творчість забезпечила команді бронзу змагань. Віце-чемпіонами унікального турніру стали учасники збірної під гаслом «Зажжом». Вони і справді запалили. Хлопці з пекла, саме так українською звучить назва їхньої команди, заради нагороди не пожаліли свого колегу. Зі схилу він спускався у палаючому плащі. На думку суддів і глядачів змагань, перформанс вдався. Вражень супер, багато, підготовка на вищому рівні, подарунки отлічні. Були страхи такі, що ми там можемо десь собі упекти щось там, як в нас був випадок минулого року. Але ми серйозно взялися, стали хлопці, ми такого не повторимо. Зробили захист на 100%, хоч і тяжкий, але захист. Перше місце дісталося команді під назвою «Full Team», що українською перекладається «Команда бовдурів». Та й виступили вони відповідно у ролі героїв комедійного шоу «Село дурнів». Ми жодного івенту такого не стараємось не пропустити, щоб всюди проходили кастинги, відбори, і щоб їх побільше було в Україні, тому що це реально цікаві події, що запам'ятовуються на все життя. Усі нагороди, до речі, відправилися до Львова. Можливо, наступного року пальму першості у львів'ян будуть готові відібрати учасники інших міст України. Змагання планують зробити традиційними. І наостанок давайте згадаємо про традиційне святкове раллі, яке відбулося 8 березня. Поки чоловіки бігали містом у пошуках подарунків і гарних букетиків, жінки змагалися у водійській майстерності. До них приєдналася і наша людина без прав Міла Сагаловська. Цілунками та компліментами – це помилка. Ну, можливо, такі і є. Але цим дівчатам точно не до романтичних пестощів. Адже пілоти та штурмани жіночої статі весь рік чекають на великі жіночі раллі, що традиційно відбувається у столиці у 8-й день весни. Чи ви сьогодні сюди утром приїхали? Ну, як сказати? На других посмотреть, себе показати. Вспомнить, тряхнуть стариной, как это вообще ездить с лавом. Ну а что же вам не спится? Да в кровати бы полежали, бы там любимый бы кофе принес, цветочки, вы бы там носом покрутили, покапризничали. Не, вот приперлися сюда с самого ранку. Вы понимаете, что я тоже ради вас сюда приехала, я бы поспала бы. Оно вам надо? Надо. У меня, например, муж знает, что мне лучше выехать куда-то с утра, отпустить меня пунком под зад. И мне самого намного приятнее, да, чем... Вот это кофе, эти слюни, сопли, кому не нужно. Вы тоже слюни, сопли опускаете в дом? Нет, конечно, я просто по традиции участвую. Уже который год? Третий, четвертый. Втім, загальна складова тут швидше символічна. Перш за все, це свято. Приятно удивлен, думав, що машин буде в два рази менше. Скажу, ну, вже збере своє. И как бы там не было, то есть, ну, хотелось в этот день, во-первых, поздравить всех женщин, девушек, женщин, бабушек, всех, всех с весной, женским праздником, женским Новым годом, любви, кохания, каких-то сбывшихся надежд, вот, и, конечно, всем нам победа, что она живет тяжелое время, и хотелось нести какой-то позитив сегодня. Вот этот марафон или гонка особая, потому что здесь только для женщин, так что... Поздравляю всех женщин, которые сейчас находятся за рулем, тех, которые будут участвовать на соревнованиях, и тех, которые планируют это делать. Хочу еще пожелать им, чтобы они побольше участвовали на соревнованиях. Что женщины лучше, чем мужчины. Они больше соблюдают правила. Внимательные и настырные. Так что вы всегда будете победителями.
Жінки потребують чоловічої уваги не лише на свята. Не забувайте про це, дорогі чоловіки. Тоді і у вас кожен день буде немов свято. Дорогі жінки, радості, любви, міра. З днем 8 марта, щастя і любви. Секс. Ну і мужики, щоб не були бабами. Дівчатки, не становіться мужиками, оставайтеся на житті. Любви вам і здоров'я. Самое главное – спокійних і умних мужчин, замечательних подружек, благодарних дітей, міра, здоров'я і добра. За тиждень ми поговоримо про змагання богатирів, розкажемо боксерські новини і запросимо до себе цікавих гостей. А наразі нашу програму завершено. Вірте у хороше, і воно неодмінно трапиться. До зустрічі у чоловічому клубі.